Асія Ахад потрапила до фантастичного світу. Співачка перетілилася у володарку моря під час фотосесії для зіркового Moa Fashion Calendar 2009. Асія Ахад підкорює фантастичні світи. Напередодні Нового року співачка постане на сторінках головного календаря країни Moa Fashion Calendar 2009 в образі Асії у задзеркаллі, створеному модним дизайнером Мариною Асаулюк. Аби ексклюзивне вбрання від модного Moa Fashion дому якнайкраще пасувало Асії Ахад, відбулося кілька примірок. Маріна пропонує свої дуже цікаві штучки. І, тобто, вона не просто шиє там модне плаття, а вона концептуально мислить, вона бачить образ. За задумом дизайнера Марини Асаулюк, Асія Ахад з'явиться на сторінках зіркового фешн-календаря від Moa Fashion верхи на фантастичній істоті. Кого саме приборкуватиме співачка, поки що тримається в таємниці. Загалом фотосесію для Moa Fashion Calendar 2009 залишилися задоволеними всі її учасники. Тепла, така здорова атмосфера була, дуже, навіть скажу, життєрадісна. Поэтому все очень удачно у нас получилось. Фотограф счастлив, я довольна, Асія теж. То есть, если все остались довольны, значит, фотосессия прошла просто на ура. Окрім Асії Ахад, участь у зйомках для головного календаря країни Moa Fashion Calendar 2009 узяли ще 11 найкращих представниць українського та світового шоу-бізнесу. Для кожної з них Марина Асаулюк створила ексклюзивне вбрання та образ.